Хтось воює, хтось молиться, і кожен повинен внести вклад в нашу країну, адже це наше майбутнє. Ми повинні пам'ятати, що це залежить від нас. Спасибі. Звичайно, бачите, я вже людина так відносно не молода, але бачив в житті багато різних ситуацій, бував, повірте, я ще розворушений вашою цією допомогою. І я вам обіцяю, що ці кошти підуть саме за призначенням і саме для лікування поранених. 30 тисяч 135 гривень назбирали ліцеїсти. Вчителі закладу запропонували батькам замість квітів 1 вересня принести гроші, що планували витратити на букет, а зібрану суму віддати на лікування бійців. Ті погодились. Але потім пішла така ланцюжкова реакція, батьки і діти розказували своїм сусідам, друзям, і люди, які абсолютно не мають відношення до нашого закладу, просили взяти в них теж свої їх гроші для того, щоб ми передали на медичний заклад, де лікуються хворі після бойових дій. Нині у військовому шпиталі на лікуванні 181 боєць. Аби діти зрозуміли, яку зброю використовує агресор проти українських солдат, полковник медслужби продемонстрував фронтові кадри. Оце поранений. Перед евакуацією, бачите, в нього забинтована щока. І я коли з ним розмовляв, то він мені показав ту куля попала в щелепу нижню і застряла в ній. Це в хірургії випадок унікальніший. Видно, вона вже йшла на ізльоті, вже не мала тої сили, бо так би рознесла голову. І ця кулю цю достали в нього. От дивіться, це запальничка, а це куля. От яка це зброя має бути? Я не знаю, яка це якась. Ну дивіться. Максиму Ушакову 20, він зі Львова. Поранення хлопець отримав в Луганському аеропорту. Розповідає, коли ховалися від градів, його привалила бетонна плита. В підсумку – зламаний таз в двох місцях. Дуже важливо для нас, що нас не забувають. Тим більше для мене, я зараз поки що не можу ходити. Учні 7-го ліцею. Як ви себе почуваєте? Дуже добре. Хочемо побажати вам здоров'я, подякувати вам за те, за подвиг. Написано тут, от Юлі військо. Здравствуйте, дорогий воїн. Дякую, що ти борешся за Україну. Я хочу, щоб ти скоріше одужав та повернувся до своєї сім'ї. Так, звісно, що потрібно. Домой дуже хочеться. Кожному герою діти пов'язали на руку національну стрічку, як оберіг. Спасибо большое за такі теплі рисунки. Вони доставляють більше всього нам удовольствия. Пускай обов'язково пишуть свої координати, телефони. Ми з удовольствием позвонимо і поблагодарим. Сьогоднішніми відвідинами шпиталю ліцеїсти вирішили не обмежуватись. Хоча за дверима палат зізнались, побачене їх шокувало. Чесно кажучи, мені дуже важко. Тому що коли ти заходиш і бачиш обличчя, бачиш очі цих поранених людей, ну дійсно, їм важлива дуже наша підтримка. Ми віддаємо їм шану за те, що вони робили. Гроші дітей прийшлися якраз до діла. Наразі шпиталю потрібні 370 тисяч гривень, аби розрахуватися за апарат ультразвукової стерилізації ран. Він вже працює. Під чесне слово начальника, пристрій віддав німецький виробник. Олена Гук, Євген Кришталь, телеканал «Віта».